Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Олег Валерійович, Джорджі, чи потрібно завішувати дзеркала після смерті родичів? Так, браття, сестри, це знову ж таки люди попридумували, бо хтось, якась там жіночка, жіноці сказала, а ті, що ще зналися, не сказати, з магії, якісь баби, попридумували, що ой, Ганька забрудиться в дзеркалі, треба затулити дзеркало, бо забудеться небожка в дзеркалі, і не вийде, дороги не зайде, і Іван забудеться в дзеркалі, що Марія. Це видумки. Взагалі, люди затуляють масове дзеркало, хоча самі не знають, для чого і на що. Бо так робили, бо так воно придумали. Не потрібно завішувати, і не потрібно знімати і тримати ті калахути на дзеркалі, там, чи на триляжі, чи на серванті. Це є людські видумки. То ви ще й на що завішували ви, якщо помирали ваші родичі, на що ви завішували дзеркало? Щоб баба не забудилася, чи дідо? В дзеркалі. Це ж видумки, такі видумки народні. Те, що в Америці не завішують дзеркало, то що американці гірше живуть за нас? В Португалії не завішують дзеркало, то що гірше живуть, як ми? Чи в іншій державі, де нема забобонства на кого тру? Це є видумки. Ми навіть мерла у я тюдень для Марія Карпівна Йоанківця. Ніхто нічого не завішував. Кажу до дитинки своєї люди, не треба того робити, через те, що то ненормально. І будучи тільки відкриті, і всього гарно виспівали, попровадили на той світ, і все. Тому це не потрібно. Але як у вас в головах нема ніць мудрого. Ну то вішайте, що хочете, дзеркала і юсти, щоб не забудилася ваша баба.